Уже 8-й обласний фестиваль етнічного мистецтва «Лемківська ватра» збирає довкола себе лемків із усього Закарпаття, а також Івано-Франківщини та Словаччини, де компактно проживає лемківська етнографічна група. Гостями заходу стали також офіційні делегації. Як кажуть лемки, їж киселиці, іди домів і люби молодицю. Щиро бажаю, щоб ваша лемківська ватра горіла ясно, на радість усім лемкам, а їм добрим сусідам-побратимам, бойкам, верховинцям, гуцулам. Лемківська ватра цього року зібрала велику кількість колективів художньої самодіяльності, народних умільців та кухарів, які частували відвідувачів лемківськими стравами. Серед них охочі мали нагоду спробувати справжній французький делікатес – жабічі лапки. Як зазначають місцеві, в усьому Закарпатті їх можна скуштувати тільки тут, на Перечинщині. Спеціальна жаба, вона перша виходить при перших промінях сонця, коли ще лід не розтає, вона з-під криги, вона, значить, чиста, буквально чиста, і до того, як вона виміче ікру. І тоді її, ну, дві лапки відрізають, і вона маринується. Є різні способи, в кожної сім'ї свої. Неабияке зацікавлення у гостей свята викликав старовинний лемківський ткацький верстат. Пані Марія на ньому працює вже не один десяток років. Жінка розповідає, зроблений верстат без єдиного цвяха, а працювати на ньому досить легко. Здебільшого майстриня виробляє килимові доріжки, або ж, як їх тут називають, покровці. Тут пристрій називається, у нас кажуть, кросна, ткацький верстат. На ньому можеш робити доріжки, покрувці у нас кажуть, полотно, 63 роки тому станкові. То зроблено і без одного клинця, без гвоздю, швидко з дерева. Кульмінацією народних гулянь фестивалю стало традиційне запалення лемківської ватри, як символу об'єднання лемків. Цього року їх було дві, а перед їх запаленням жінки провели старовинний обряд ворожіння, що має на меті видати заміж молодих дівчат.